When I'm dead, bury me in my beloved Ukraine. Серед степу, на кургані, зі проткав могила. Кеймінсус кампус север, і Дніпро консус колінес. Воман хьорн канзем дозен, зайне вільден заке. Кванто портаре ль фьюме, аль маре адзуро. Вражав крев, то вте дежуце, гри і бездрожа. Та прак келери, і сяна калкен, кефлизен джинлери, копардин артик. Пруф прий, mes entendant, je ne connais pas Dieu. Oh, bury me, then rise you up, and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood. Волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незле, тихе слово. З європейським днем мови.